Обидві, здавалося б, непоєднувальні мрії здійснюються. Та ще й одночасно. Це вдалось Павлові. Як і більшість юнаків, колись він фантазував про кар'єру відомого футболіста. Загалом, як подорослішав, зрозумів – хоче служити на благо народу. Тож вирішив податись у поліцію. Після навчання в школі я вступив в університет, навчався на викладача фізичної культури і разом з тим на заочному закінчив кафедру економічної кібернетики. Після закінчення навчання в Одесі я прибув знову ж таки на призначену посаду в тренінговий центр і безпосередньо тут працюю. Уже більш ніж 2 роки він допомагає полісменам бути у формі, адже у цій сфері бути спритним та витривалим дуже важливо. Ми проводимо з ними заняття в тренажерних залах, в ігрових залах, безпосередньо в аудиторіях, де ми розбираємо різні ситуації, які можуть скластися в повсякденній діяльності поліцейського. Окрім того, що навчає та тренує інших, сам тримає м'язи в тонусі з допомогою улюбленої гри. Мрія стати титулованим футболістом таки здійснилась. Павло грає у команді «Динамо ГУНП» вже 2 роки. За цей час спортивні копи здобули безліч перемог. У 2019-му стали володарями Кубку голови Національної поліції України. А минулого вікенду взяли віце-чемпіонство преміум-ліги з футзалу у 1-му дивізіоні. Наші новобранці нас підтримують наші традиції, де ми ставали колись чемпіонами, зокрема чемпіонами міста, Європи. Хочеться відзначити те, що в нашій команді є багато молодих поліцейських, які нещодавно тільки прийшли у поліцію. Зокрема, Середюк Павло, який є інструктором тренінгового центру, також Шляховий Анатолій, який є черговим в головному управлінні Національної поліції. Це хлопці, які швидко влилися в наш колектив, і також вони дуже себе сумлінно проявляють і в службовій діяльності, і на паркеті. Наполегливість, активність, відданість роботі та підтримка керівництва у сумі дають змогу поєднати 2 професії, які не схожі одна на одну. Тож історія Павла доводить, мрії здійснюються, а цілі, якщо докласти зусиль, реалізуються. Аліна Вармінська, Олександр Тарахтій, телеканал «Перший Подільський».